Не тільки спортсменів, а й журналістів вітав НОК в Олімпійському домі. Так стали відомі переможці 17-го всеукраїнського конкурсу серед спортивних журналістів «Україна Олімпійська». Взяли участь у ньому представники 20 регіонів України з 76 видань. Загалом визначали найкращих у 14 номінаціях. Телеканал «Київ» не залишився без нагороди. Так, наша Євгенія Золотоверха стала однією з переможниць номінації «Найкращі спортивні журналісти».